Запрацювала інтерактивна карта небезпечних територій на сході України. На ній відзначені місця, де можуть бути міни та вибухонебезпечні предмети. Карту створили Міністерство оборони спільно з Женевським міжнародним центром гуманітарного розмінування і координатором проєктів ОБСЄ в Україні. Вона працює в тестовому режимі, інформація ще оновлюється. Знайти карту можна на офіційному сайті Міністерства оборони України в розділі «Протимінна діяльність». Підтримка ветеранів. В Україні запускають гарячу лінію для тих, хто повернувся зі сходу України. Її мета – психологічна реабілітація. Дзвінки будуть приймати цілодобово, але, що важливо, відповідати будуть не звичайні психологи, а ветерани, які пройдуть для цього ряд тренінгів. Пол Найленд, засновник проєкту Lifeline Ukraine, каже, такий підхід до реабілітації найефективніший. Спочатку проєкт запустять як пілотний в Дніпропетровській, Львівській та Донецькій областях. Ветерани довіряють іншим ветеранам. Це просто. Тому що у них загальний досвід. Тому що ці оператори теж були на війні. Вони розумітимуть тих людей, які телефонують на гарячу лінію через те, що їм сняться кошмари або взагалі не можуть заснути. Ми маємо розвивати якусь програму, щоб допомогти, щоб підтримати психічне здоров'я нашої країни. Щоб реагувати на тих ветеранів, які повертаються з війни, на тих, які зараз служать у війні, і переселенцям, також тим, які пережили Майдан, і насправді цілому українському народу. Бо кожен з нас пережив травму за останні 5,5 років. І я думаю, що це є одна річ, що ми мусимо признатися, що ми всі мали психічну травму. І це є окей, це нормально. Створити економічний безвіз між Україною і Ізраїлем закликали бізнес прем'єр-міністри обох країн. Глава уряду України Володимир Гройсман разом зі своїм ізраїльським колегою зустрілися з підприємцями. Говорили про розширення співпраці, зокрема в сільському господарстві, енергетичному і IT-секторах, а також харчовій, транспортній промисловостях і фармацевтиці. Збільшити товарообіг буде можливо після ратифікації Ізраїлем договору про зону вільної торгівлі. Бін'ямін Нетаньягу заявив це. Планують зробити після виборів 17 вересня. Україна ж ратифікувала договір у липні. Вірші поетів анексованого півострова і кримсько-татарська музика в центрі Краматорська Донецької області. Там провели акцію «Кримський дім об'єднує серця». Під відкритим небом представники кримсько-татарського народу читали вірші поетів анексованого Криму російською, українською та кримсько-татарською мовами. Музиканти виконували народні пісні в сучасній обробці, а представники меджлісу кримсько-татарського народу разом із місцевими активістами провели дискусію про майбутнє Криму. Краматорськ став шостим містом, де пройшла така акція. Організатори кажуть, вибирали ті населені пункти, які постраждали від російської агресії. Дуже важливо фокусуватись на не тільки на Києві, не тільки на Львові, чи не тільки там навіть на Одесі, а фокусуватись на містах, які є транскордонними, чи є, які є звільненими, і з якими потрібно постійно теж говорити та налагоджувати діалог. Кафе з єнотами відкрили у Харкові. І успішно. Люди готові стояти в черзі, щоб погратися із хижаками. Завдяки маленьким тваринам в кафе щодня приходить до 200 людей. Єнотів ще крихітними викупили на екофермі. Зараз вони перебувають в кімнаті із звуконепроникним склом, спеціальним освітленням, іграшками і зоною відпочинку. Утримання єнотів затратно. На одного в місяць йде близько $60. Раз на добу господарі накривають для вихованців шведський стіл із ласощів.